День незалежності у цілій країні і день прем'єр на телеканалі ЮА Культура. От щойно дивилися прем'єру фільму «Миколаїв. Хроніки протесту», а тепер повернулися до студії. І не дарма, бо у нас дуже цікавий, авторитетний гість – це соціальний психолог Віктор Пушкар. Будемо говорити, поправити, якщо неправильно сформульовано, політичну свідомість українців, політичну культуру українців, можливо, про культуру протесту. Але почнемо ми з такого запитання. Чи за 28 років незалежності українці та українки відростили собі критичне мислення? Ну, я думаю, що в декого воно було і в старі часи, до проголошення незалежності. Інакше ми б взагалі не проголосили незалежність. От, і навіть коли там були дуже серйозні обмеження щодо джерел інформації, ну, ходили такі жарти, що в правді немає звісті, в звісті їх нема правди. І залишився лише труд за 2 копійки. От, саме так. Але це якась частина соціуму, яка з певних причин розкачала собі цю навичку критичного мислення. Думаю, що в останній час вона скоріше збільшилась, ніж зменшилась. Бо є все-таки вільний доступ до інформації, є вибір, є навіть надлишковість цього вибору деяка. А от з точки зору соціології, оцю відрощену навичку критичного мислення можна якось зафіксувати? Чи це суто емпіричні враження? Я думаю, що це можна зафіксувати, підтвердити статистично навіть на великих вибірках. Навіть з'явилось таке явище, як гіперкритичне ставлення до реальності, коли людина взагалі нікому не вірить, заперечує все, і дехто називає це посправдою, але, по-моєму, це просто брак уміння фільтрувати інформацію. Тобто за совєтів інформація була дефіцитом, за нею десь треба було бігати, знаходити якимись лівими шляхами. Тепер, навпаки, людей намагаються іноді передозувати інформацією, в тому числі тою, яка їм не дуже потрібна. Ну це насправді просто антитеза тому, що було. Та совєти фільтрували інформацію, ми її отримували вже і шукали. А тепер насправді теж шукаємо, але як відрізнити ту інформацію, яка от мені потрібна, Ірині, вам потрібна, від тієї, що потрібна тим, хто нам інформацію дає? Ви задали одне з ключових питань. Перше, чи споживачеві якась інформація дійсно потрібна? Ну, тобто, це має бути або приємне, або корисне, або поєднання приємного з корисним. Тобто відео з котиками, наприклад, приємна інформація. Приємна інформація, але вона не дуже корисна. От. І не все, що нам повідомляють, є думками. Тобто те, що ґрунтується на фактах, те, що якось підпорядковується хоча б приблизно законам логіки. Тобто іноді хтось маніпулює нашими настроями, і добре, якщо цей маніпульований настрій є гарним, але є ж майстри протилежного, поганого настрою, які когось виганяють депресію, комусь підвищують рівень тривожності, при тому на рівному місці. І от ви сказали про гіперкритичне ставлення, яке у декого виробляється. У декого виробляється, от справді, як ви описали, до всіх і до всього. Всі а у декого вибірково, так? Гіперкритичне ставлення до тих, хто нам начебто неприйнятний, а може і справді неприйнятний, але воно таке, що все, ми раз вирішили, ми не будемо їх більше ні слухати, і до них не будемо людською мовою звертатися. От я нещодавно розмовляв з людиною, яка обстоює конституційні принципи. А я цю людину питаю, скажіть, а Конституція гарантує нам свободу висловлювання? Так. А чому ви приходите на публічні появи такої-такої людини і постійно намагаєтесь затулити її рота? Це як от з погляду політичної культури? Ну, я думаю, що культури дискусії нам все-таки, як мінімум, трохи бракує, і треба в тому вправлятись.
Бо після набуття незалежності там одна частина спільноти лишилась там, де ми були, інша просунулась далеко вперед, а ще інша недалеко. І різні спільноти мають різне уявлення про те, що треба обговорювати, про що треба мовчати, які полемічні прийоми є там зовсім неприпустимими, а які просто некрасивими. Ой, мені зараз спало на думку таке. Я дивився один фільм, який багато-багато інших людей дивилися у вигляді серіалу на одному з українських телеканалів. Ну, я серіал цей не дивився, а занесло мене до кінотеатру, подивився фільм. І знаєте, там наприкінці головний герой посилає місію Міжнародного валютного фонду і взагалі весь Міжнародний валютний фонд в одне місце, яке російською мовою називається на літеру «Ж». І з таким задоволенням це робить, що мені от подумалося, а це епатаж, це нарешті змога сказати щось таке, що приверне до тебе увагу мільйонів, чи це тонко розрахований хід на те, що колись воно пригадається? Ну, я думаю, що це була досить тонко розрахована маніпуляція, що от така смілива є людина, яка вирішує складні питання у простий спосіб, а чи є в нас прості рішення для кожного складного питання? Ну, скоріше, нема. От. Але простим людям це подобається. І той, хто думає, що можна просто когось послати, ну, це така магія. От ми послали, він чи вона туди пішли. От, ну, ця магія частіше не працює. І я чому це запитання, окрім іншого, ставив, бо свого часу я був вражений цим епізодом. Ще до того, як ми виходимо на різноманітні мітинги, демонстрації, та от, здається, 1965 року вперше в Радянському Союзі група незгодних вийшла на Красну площу. Вони вимагали відкритого суду над Даніелем і Синявським. Ну, не в тому сенсі, щоб їх судили, а в тому, щоб про це була інформація. Угу. І ще там був один плакат з кількома буквально словами. Поважайте Конституцію, в дужках, основний закон СРСР. От за це, за ці кілька слів цим людям довелося пережити, ну, бозна що. Ми зараз виходимо, у нас там отакий плакат, різноманітні слова, де половину літер доводиться замінювати зірочками, або і ні. Що це? Ми стаємо більше візуально скерованими. Чи нам, ну, інша сторона, та нам бракує слів? Ну, думаю, що в Україні просто збільшилось різноманіття. Те, що раніше якось вдавалось тримати біля спільного знаменника, ну, тобто навіть люди налаштовані антирадянські поважали якісь закони Радянського Союзу, вони вважали, що може бути якийсь правильний соціалізм. Ну, той же Іван Дзюба, наприклад, він же був лояльний до радянських порядків. От, і коли він писав «Інтернаціоналізм чи русифікація», він сподівався на позитивну трансформацію Радянського Союзу. Той же Сахаров, наприклад, він теж на це сподівався. Він не закликав до того, що Радянський Союз треба ліквідувати, принаймні на початку своєї кар'єри. Тобто, що оця гуманізація спрацює. От. І люди, які були налаштовані сильно прорадянські, вони теж до деяких офіційних тез ставились цинічно. Вони над цим підсміювались, розповідали анекдоти. Тобто, спільний знаменник скоріше був. Тепер нам його довелось шукати знову. І кожна наступна влада, на жаль, починає з того, що заперечує хоча б приблизно встановлене попередниками. От Ющенко заперечує ідеологію Кучми, Янукович – ідеологію Ющенка і так далі, аж до 2019 року. От сьогодні, якщо продовжуючи тему постправди, ви вже згадали це слово, є в багатьох споживачів і споживачок інформації –
теле і інших жанрів. Запит на підхід, який часто умовно називають такою формулою «не все так однозначно». Це, власне, попит на те, щоб постійно ставити під сумнів тези, які, здавалося би, мали би бути насправді такими, які під сумнів ставитися не повинні. І на цю тему пригадую, що Дмитро Кулеба у своїй книжці «Війна за реальність» пише про своєрідні червоні лінії, так, які мали би допомагати в суспільстві домовлятися, якісь речі, про які точно всі згодні. Чи станом на 2019 рік, на 28 років незалежності, можна сказати, що в Україні є такі червоні лінії, пункти, чи точки, чи тези, про які точно всі згодні? Я думаю так, що в нас є якась слабка згода, сильної згоди або ж консенсусу щодо всіх питань у нас не буде і, мабуть, не треба, бо це ознака тоталітарного суспільства. Але є речі, які вважають неприйнятними представники всіх політичних сил, мабуть. І навіть ті, хто байдужий до політики, теж вважає це неприйнятним. Я би сказав, що людині взагалі властиво мати якусь цілісну картину світу, але не всім це вдається. Ну і як хтось може вчинити з невизначеністю. Може або її розкрити, додавши собі інформації, чи провівши якусь операцію з тою інформацією, що є. А хтось цього не може, бо, власне, логічному мисленню не навчений. Навчений запам'ятовувати текст і з цього тексту видавати цитати. Але я певен, що ті, хто подивилися цю розмову із Віктором Пушкарем, уже трошки просунулися до того, щоб, ну, принаймні, почати думати про те, що логічне мислення не завадить. Триває день телепрем'єр у День Незалежності на телеканалі «ЮА-Культура». І зараз будемо дивитися фільм Андрія Литвиненка «Заповідник Асканія».